Мінімальна зарплата в Польщі 16 400 гривень, а в Україні в 4 рази менша мінімальна зарплата. Все, Україна, якщо не змінити цю ситуацію, Україна і далі буде донором трудових ресурсів для польської і для інших економік, бо транзитом через Польщу їдуть далі у Німеччину. Найглобальніша проблема, яку я бачу найближчі 10-20 років для української економіки, це не лише екологія, як для всього світу, а цей величезний дефіцит кваліфікованих трудових кадрів. Влада, уряд відмовилися від фінансування професійно-технічної освіти. Цілий величезний пласт людей, які хотіли б і мають можливість отримати професійно-технічну освіту, закрили ці можливості для дітей із багатодітних сімей, із бідних сімей, для дітей-сиріт, тому що перекладання профтехосвіти на місцеві бюджети фактично приведе до її знищення. Бо місцеві бюджети і так не мають грошей. Після так званої бюджетної децентралізації, а саме бюджет, який проголосували на 20-й рік, місцеві бюджети втратили понад 20 мільярдів гривень, і це означає, що вони ледве зможуть виконувати свої повноваження, не кажучи вже про фінансування професійно-технічної освіти. Тому сьогодні будь-яке підприємство стикається з величезним дефіцитом кадрів, кваліфікованих особливо кадрів. Любого алкаша, звісно, можна знайти, попробувати його щось навчити, але він або підприємство спали, або навіть його не знайдеш, бо вони теж кудись їдуть. Тому вихід один, щоб зупинити трудову міграцію, це збільшення заробітної плати. Іншого варіанту просто немає. Де брати ресурси? Це розвиток економіки. Дешеві кредитні ресурси, зниження податків, перекриття контрабанди, прибрати оці корупційні схеми на податкових платежах, коли мільярди виводять щомісяця і крадуть, а людям кажуть немає. Подивіться, міністрам зарплата є, людям кажуть немає. Тому ми пропонуємо і вимагаємо, отам Гончарук зустрічався з президентом, той же йому дав доручення Зеленський, щоб вони зменшили зарплати чиновникам. Я думаю, що доручення має бути інше. Уряд повинен негайно зібратися на засідання і підготувати і внести до парламенту законопроект про внесення змін до бюджету, про підвищення мінімальної заробітної плати, встановивши її хоча б на рівні 12 тисяч гривень на місяць. Крім того, я пропоную, щоб уряд прийняв законопроект і направив його до Верховної Ради про звільнення мінімальної заробітної плати від податків. Це повинен бути мінімальний неоподаткований мінімум. Тому що мінімальна зарплата в Україні 4700, мінус 20% податків. От і рахуйте, люди на руки отримують 3,5 тисячі гривень насправді, а не 4700. На 3,5 прожити неможливо. І хай ніхто не розказує, коли міністри плачуться, що їм 36 мало. Так от до тих пір, поки цей уряд дармоїдів буде плакатися про свої зарплати, про своїх дітей, коли міністр освіти каже, що вона не може прогодувати свою дитину на 36 тисяч гривень. Ну, а чого ви про свою... Майбутню дитину давнішню. Да, але тим не менше вона хвилюється про свою майбутню дитину, а не про нинішніх дітей українців. Так от до тих пір, поки вони будуть дбати про своїх дітей і про свої зарплати, до тих пір нічого в країні не буде. Ви чули що-небудь від них, щоб вони хто-небудь казав, що малі зарплати в українців, чи про проблеми дітей українців? Вони про своїх дітей проблеми розказують. У них ще дітей немає, а вони вже про них розказують. А куди мільйонам дітей діватися, які не знають, як їм прожити і де заробити? Тому збільшення мінімальної зарплати, звільнення мінімальної зарплати від податку – це дуже справедлива річ, яка й дасть можливість економіку відновити, бо в людей з'являться гроші, активізувати купівельну спроможність громадян. На цьому будуються усі світові економіки. Не на латифундіях, не на олігархах, не на корупційних схемах, а на купівельній спроможності громадян. І, само собою, це зменшить армію безробітних. Минулого року в Україні 350 тисяч нових безробітних. Хто із тих, хто довів їх до стану безробіття, урядовців, хто подумав, як ці люди живуть? Чи як вони годують своїх дітей, де вони знайшли роботу. Із цих 350 тисяч, які минулого року в Україні втратили роботу, мінімум 200 тисяч вже емігрували за кордон. Вони більше ніколи не повернуться в Україну, якщо вони в Польщі в тій же в 4 рази більше отримують заробітну плату. Тому, щоб зупинити відтік людей за кордон, щоб зупинити масовий обвал робочих місць в Україні, треба одне – зниження податків, здешевлення кредитів і збільшення мінімального
мінімальної зарплати. Нинішня влада робить все протилежне. Вони протягнули закон про підвищення податків. Який дурак сюди прийде, коли тут піднімають податки? Більше того, вони скасували закон про відповідальність за незаконне працевлаштування. Тобто роботодавець, який набиває за рахунок робочих людей мільярди, не оформляє людей на роботу, забирає в них майбутнє, забирає соціальний пакет, забирає пенсію і за це не відповідає. Максимум відбудеться переляком і попередженням. Так він собі гребе, налоги не платить, гребе собі втридорога, три шкури здира з людей, а людина на нього паха за мінімальну зарплату, з якої навіть пенсії не отримає. Тому я вважаю, що треба не загравати із тими, хто у людей забирає майбутнє і пенсію, а по голові давати, щоб вони не наживались на людях. Про робочих людей треба думати, а не тільки про тих, хто гребе собі до кишені.